Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Черги за сім картами. Чи всі охочі змогли перейти на іншого оператора після перебоїв роботи в мережі «Київстар»? Хмельницькі волонтери створили пічку зі снарядної гільзи. Чим обігрівається та яка її собівартість? Дрони за вишиті картини. 82-річна жителька Хмельниччини вишиває задля підтримки Збройних сил. Серед міста Хмельницького – 10 година ранку. Люди стоять у черзі за стартовими пакетами різних мобільних операторів. Сам служить в армії, мені треба дозвонитися. Я не можу. Вчора цілий день і сьогодні. Це винуждено. У мене сьогодні сестра приїжджає потягом, її потрібно зустріти. Якось треба вийти на зв'язок, щоб людина не залишилась на вокзалі сама, тому прийшли за альтернативним джерелом зв'язку. У мене кризисна ситуація. Мені обов'язково потрібна зв'язь, і при тому немедленно. І я уїжджаю, і мені буквально насрочно потрібна. І гарантія того, що я буду мати зв'язь з Україною, за пределами України. 50 містян чекають своєї черги на вулиці, ще десяток у приміщенні. Не на камеру менеджерка одного з магазинів розповіла, люди скупили в них усі сім картки. Після обіду чекають на нову партію. Поки ж пропонують альтернативу, каже хмельничанка Тетяна. Дізналася те, що стартових пакетів немає. Ну, є тільки можна на контракт, але з паспортом оформляти контракт. Поки що, думаємо, до вечора може щось вирішимо. Зі стартовим пакетом у руках із магазину оператора іншого мобільного зв'язку виходить хмельничанка Лідія. Зайняла тут чергу, хоч я далека від цього, знаєте, пенсіонер. По вайберу, по телеграму з дітьми спілкувалася і все. А тут сутки вже не можу, вони вже там думають незвідомо, що злучилося з мамою. Через годину черги за стартовими пакетами не меншають. За неофіційними даними з власних джерел Суспільного, користувачами «Київстару» в області є 70% абонентів. За інформацією компанії, викладені сьогодні на офіційній сторінці Фейсбуці, всі персональні дані клієнтів у безпеці. Нагадаю, вчора вранці, зі слів генерального директора компанії Олександра Комарова, на «Київстар» здійснили потужну хакерську атаку. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно незрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. За словами Олександра Комарова, в компанії роблять усе, аби протягом сьогоднішнього дня завершити роботи з відновлення сервісів. У магазинах «Київстар» кажуть, не знають, коли оператор цього мобільного зв'язку поновить свою роботу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Офіційний сайт та поштова скринька акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» тимчасово недоступні через непрацездатність мобільної мережі «Київстар». Про це Суспільному розповіли у прес-службі компанії. За їхньою інформацією, в посиленому режимі працює кол-центр за номерами телефонів 0800 50 50 62 та 032 75 52 00. За цими номерами споживачі можуть звернутись у випадку відсутності електроенергії та дізнатись про очікуваний час її відновлення. Також споживач, що має перебої з електроенергією, може подати заявку за допомогою чат-ботів Телеграму та Вайберу. Посилання на них можна дізнатися на офіційній сторінці «Хмельницькобленерго» у Фейсбуці, приймальні «Хмельницьк Теплокомуненерго» кореспондентам Суспільного телефоном розповіли, у випадку аварійних ситуацій користувачі можуть зателефонувати на міський номер 0382 70 06 23. Для аналогічних звернень працює й телефонна лінія «Хмельницькводоканалу» за міським номером телефону 0382 78 75 10 та мобільним оператором 063 100 15 67, розповіли Суспільному в кол-центрі комунального підприємства. У випадку неполадок з газопостачанням, навіть за відсутності мобільної мережі «Київстар», споживачі можуть зателефонувати за екстреним номером 104, розповіли у прес-службі акціонерного товариства «Хмельницькгаз». Якщо людина застрягла в ліфті, аварійну службу «Хмельницькліфту» можна викликати за номером 093 63 99
541. Проте на випадок, якщо не підключений інший мобільний оператор і людина залишається без зв'язку, в ліфті є кнопка виклику диспетчера на такий випадок, розповіли Суспільному у Хмельницькліфті. Пасажирів тролейбусів у Хмельницькому просять мати при собі готівку через збій роботи у валідаторах для електронних квитків та платіжних терміналах для карток. Причина несправності обладнання – перебої мобільної мережі «Київстар». Про це Суспільному розповіла заступниця директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. За її словами, готівкою пасажири можуть розраховуватись у водія. На найбільш завантажені маршрути рути 7, 11 та 11А сьогодні долучили кондукторів. Закриваємо. Дивіться, як тяга пішла. Завдячується цим інжекторам. Міні-буржуйку створили хмельницькі волонтери Геннадій Годний і Валерій Куліковський. За основу взяли гільзу від снаряду, розповідає голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний. Вартість цього продукту там до 100 гривень виходить переробка цієї забавки, яка дає тепло, зігріває, підігріває їжу, може освітлювати, швиденько розігріє продукти. Ну, все, що потрібно, в принципі. І цього добра зараз на фронті просто горами. Звертаємось, хто може повертається, якщо то будемо приймати ці гільзи, переробляти. Головна ідея, каже Геннадій Годний, сховати відкрите полум'я та максимально акумулювати тепло. Всередині гільзи кожної знаходиться капсуль. Капсуль потрібно було закрити, зрізати немає шансів. Закрили, взяли ідею з приготування турецької кави, засипали пісочком. Тобто цей пісочок слугує шаровою прослойкою. Ми можемо виставити цю гільзу навіть на клеєнку, на якусь горючу поверхню, і температура вниз не віддається. Фільтром для кіптів слугують металеві губки для миття посуду, розповідає Геннадій Годний. Є отвори для подачі кисню, так як ми бачимо кіптєва, це ж вуглеводні, які просто не вигорають. Потрібно було їх десь прибрати. Кількістю отворів ми подали подачу кисню, щоб цей максимально вигорав. Ось якщо ви побачите, середина запхана ось такими ганчірочками для миття посуду металевими. Вони слугують для вилову цієї кіптєви. Її потім можна спокійно достати, просто помити, а ні, просто викинути, бо її вартість зовсім дешево. Два ряди шурупів можемо покласти будь-що, які хочете, для розігріву продуктів. Зробимо зразу ручечку собі, щоб її зняти. Оп. І в нас тушоночка розігрівається. Волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський каже, паливом у пічці може слугувати окопна свічка. Наші волонтери масово поставляють такі окопні свічечки. Ось вона зараз вже розгорілася, ця свічечка. Ми її просто-напросто вставляємо. От є такі гелі, санітарні гелі, надзвичайно хорошо горять. Там, де більше 70% алкоголю. Зараз я теж при вас то зроблю. Мої дослідження. Десь грам 50, ну, біля години, хлопці, оце, о, да, горить. Швидко починає горіти, воно вже горить. Подивіться, полум'я не видно, я вже ледве тримаю, хлопці, його в руках. Скільки пройшло? Десь 2 хвилини. От сюди вже торкнутися. Ні, я вже не втримую руку, все, тут гаряче. Для того, аби створити цю міні-грубку, потрібно 18 саморізів, навіс, 4 губки для миття посуду і жменька піску. За словами Геннадія Годного, за допомогою однієї окопної свічки можна обігріти до 6 квадратних метрів площі. Пічка нагрівається до 300 градусів за Цельсієм. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. У 50 з 52 шкіл Хмельницької громади зимові канікули розпочнуться одночасно – з 25 грудня. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, лише 2 школи розпочали канікули раніше. Одна з них – за рахунок того, що відмовилась від осінніх та весняних канікул. У них зимові канікули розпочинаються з 18 грудня і будуть тривати на тиждень довше, ніж у всіх інших учнів. І один заклад, який мав 6-денний робочий тиждень, відповідно, за рахунок
того, що мали протягом першого семестру додаткові суботи навчальні, вони теж на деякий час, вони з 10 грудня йдуть на зимові канікули. Такий формат був схожий і минулого року у більшості закладах. Цьогоріч лише два заклади виявили таке бажання продовжити, відповідно, батьки теж їм імпонував такий формат зимових канікул. Всі інші заклади і сільської місцевості, і міської місцевості підуть на канікули з 23 грудня. Протягом двох тижнів будуть мати зимові канікули. Розпочинається другий семестр у більшості закладах. Це буде так, якщо все буде по нашому графіку, з 8 січня. Ті заклади, два, які будуть мати більше тривалість зимових канікул, розпочнуть трішки пізніше другий семестр. Безпеки я не буду вам називати, да, які це заклади, батьки знають. Тут треба все на схему дивитися і вишивати. 82-річна жителька села Правдівка Ярмолинецької селищної тергромади Неоніла Боричко вишиває, розповіла, картину пам'ятки історії. Її, як і інші свої роботи, хоче продати, аби допомогти ЗСУ. Я казала, що я гроші давати не буду, але тільки, щоб щось купити і відправити. Бо гроші таке, можуть піти по назначення, можуть десь заникати то його. А таке, якби купили щось, я знаю, що чи дрони, чи тепловізори, дивлюся по телевізору, що вони в цьому ніби їм треба, то й потреба. Вишивальниця розповідає, як виникла ідея продавати картини. Той каже, що там плетуть якісь, той. Я думаю, на мене ж тільки багато тих картин, то ну на що ж воно має лежати, має то, як воно може якусь користь дати то його. Як воно, мене душа болить за то. Вишивкою Неоніла Боричко, пригадує, почала займатися в 65, коли залишила роботу зоотехніка. І все, як затягнуло мене. І я вже і по ночах, і то теж ось скільки, тако часом сама війду подивлюся, і мені не віриться, що я його робила стільки того. Усі роботи майстриня не рахувала та каже, має в творчому доробку, зокрема, понад 20 ікон. Указує, яку вишила першою. Це Матір Божа, не уїдає мій цвіт, вона називається, це католицька ікона. Неоніла Боричко розповіла, вишиває картини різної тематики. Що мені до душі? От вишила калину, вишила герб, думаю, буду продавати на продаж. Що мені до душі? Сподобалося, дуже шукала мальві. Знайшла. В нас дуже багато журналів. Журнали всі купляли Настуся, вишиванка. Сподобалася мені та дама. Зустріч під місяцем. З вовком зустрілася того. Вишивальниця показує роботи, на яких чекає обрамлення. Одна з них із півоніями. Ну, воно мені гарне до душі, бо ж це таке, що росте на подвір'ю. Ця схема сподобалася, ти вішала. А це ікона, це благовіщення, як Матір Божа. Почула, що вона вагітна, що то благовість їй прийшла. Неоніла Боричко каже, продовжить вишивати задля підтримки українських військових. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.